Сьогодні у нас в студії учасники відомого українського гурту «Козак Сістем» Іван Леньо і Володимир Шерстюк. Вітаю вас, хлопці, дякую, що прийшли до нас. І одразу перше запитання. Навіщо вам гурту з такою великою історією Євробачення? А нам просто набридло спостерігати, як з року в рік в цьому конкурсі беруть участь люди, які, на мій погляд, мають дуже опосередковано дотичність до української культури. Багато хто із музикантів розуміє, що Євробачення – це дуже серйозний медійний ресурс, який потрібно використати. Але ж використовувати його потрібно з розумом, а не просто заради піару, власного піару. Наша країна зараз знаходиться в такому стані, що про будь-що корисне, розумне, добре, прогресивне в Україні потрібно говорити на весь світ. І ми, які об'їздили вже більш ніж 17 країн світу, вирішили для себе зробити такий дуже непростий крок. Взяти участь в Євробаченні для того, щоб показати європейській спільноті, що таке справжня українська, сучасна українська рок-культура. Тобто не для піару, не для... Це само собою. Чому не для піару? От завжди зараз є теж така, якась така тенденція, наприклад, ні-ні-ні, я це роблю не для того, щоб пропіаритися, наприклад. Я точно можу сказати, що гурт «Козак Сістем» бере участь у Євробаченні для того, щоб пропіарити українську Україну. Це якраз, власне, те, про те, що сказав тільки що Іван. Її треба піарити передусім для самих українців. Ми за багато років, за 450 років свого фактично ментального рабства, ми забули про те, що ми є носіями глибинної, сакральної української традиції, яка існує на цій землі більше 10 тисяч років. І таких країн, які існують на своїй землі і не переселені туди, серед багатьох кілька сотень країн, таких всього лише 10%. І Україна відноситься саме до цих 10%, де люди живуть споконвічно на цій землі. Чому ми не маємо піарити свою енергію, своє коріння? Ви, мабуть, на жеребкуванні бачили інших учасників, там бачили дуже молоді, 20-річні. Як ви відчуваєте, з ними будете стояти на одній сцені? Ви такі досвідчені, такі вже сталі, да, які відбулися в цій країні. І такі вони ще молоді. І цей контраст, як відчуваєте, як це буде? Нам насправді все одно, хто буде і що він буде робити. Йдеться про те, що є можливість збільшити аудиторію людей у всьому світі, яка буде цікавитись Україною. Якщо ці хлопчики, дівчатка, яким там 18, 19 чи навіть і 30 років, немає значення, якщо вони несуть щось справжнє, глибинне, щось те, що можна назвати українською сучасною культурою, так, будь ласка, я навіть буду дуже радий, якщо хтось із них переможе. Але якщо вони використовують цей момент для того, щоб пропіарити свій і недорозвинутий доробок, то мені буде дуже прикро за них. А ви на перемогу налаштовані? Абсолютно. Ми налаштовані на дуже якісний виступ. Що стосується перемоги, це ж культура, ви розумієте, це ж не спорт. У нас ж немає критеріїв, хто перший прибіг, за яким можна оцінити переможця. Але є судді. І тут є дуже такий суб'єктивний момент. 50 на 50 вирішують судді глядач український. А от як ви ставитеся до членів журі? Ви з них знаєте особисто, я впевнена? Так, ми їх знаємо, безумовно, особисто. Можемо сказати, що добре товаришуємо з Джемалою, наприклад. І знаходимося, можна сказати, в культурологічному смислі слова. Ми один одного добре розуміємо, хоча жанрово це абсолютно інша музика. І знаємо, звичайно, Манікена. Тобто, тому що ми поважаємо творчість онуки. І більш того, наші репетиційні бази знаходяться через стінку. От. Хоча ми особисто не сильно близько спілкуємося. Щодо Андрія Данилка, то не знайомі з ним зовсім особисто. Але, звичайно, дуже сподіваємося на пресловутий його смак. Він, як член журі, завжди виділяється глибинним аналізом музикантів і можливості цих музикантів представляти Україну саме на міжнародній сцені. Тому ми думаємо, що він теж зрозуміє з нашого треку, що ми хотіли сказати і для чого. Про трек,
про пісню, яку ви обрали для Євробачення, і про що вона? Я вернуся до журі, якщо можна. Ну, нам по-справжньому все одно, хто буде в журі. Якщо люди, які усвідомлюють, яку їм Національна рада по телебаченню і радіомовленню віддала честь і відповідальність, то вони мають розуміти, якщо вони хоча б один раз були за кордоном, якщо вони хоча б раз порівнювали українську сучасну культуру з іноземною культурою, якщо вони є патріотами своєї країни, то вони будуть з нами в резонансі. А якщо ні, то, ну вибачте, насильно милим не будеш. Пам'ятаєте, в минулому році, якщо стежили за попередніми відборами нашими, після вже виступу Оторвальд на міжнародному пісенному конкурсі, Константин Меладзе звинувачував журі, весь склад, в тому, що ми з вами відповідальні за провал, начебто, України на Євробаченні. Це не є провал. Виступ Оторвальда був досить якісним, але я би хотів сказати, що з самого початку було неправильно, з нашої точки зору суб'єктивної. Все-таки Оторвальд грає дуже якісну рок-музику, але, наприклад, за кордоном гуртів такого типу є просто безліч. І по чому можна зрозуміти, наприклад, що Оторвальд є гуртом з України? Ні по чому. Абсолютно немає жодного маркера, за яким можна було би ідентифікувати країну, яку представляє даний гурт. А це неймовірно важливо. В даному випадку ми, наприклад, вибрали такий трек, який би нас ідентифікував. І тому Меладзе, Костянтин був в чомусь правий, тому що журі ніби як підставило гурт. Хоча хлопці виступили абсолютно якісно, такими, якими вони є, збираючи тут повні зали, нема питань. Про ці маркери, так, і пісню. Тож, давайте повернемося до пісні. Скажи, вже готові пісню сказати про ну, пісню? Очевидно. Це дуже непроста пісня. Ну, почнемо з того, що вона співається англійською мовою. І, на наш погляд, співати потрібно українською. Але цей конкурс міжнародний і наш досвід, життєвий досвід, а ми, кажу, виступаємо по всьому світу, говорить про те, що як тільки ти починаєш ну, хоча б приспів співати мовою країни, в якій ти виступаєш, люди неймовірно вдячні за це і сприймають тебе з більшою енергією, бо вони розуміють, про що ти співаєш. Тому ми ризикнули спробувати співати англійською для того, щоб світовій спільноті було зрозуміло, про що йдеться. А йдеться про певний образ козака, козака Мамая. Я знаю, що ви вчили в школі, хто такий козак Мамай, і ви бачили не одну картину, і різні імпровізації цієї картини. Наш меседж дуже простий. Український чоловік має залишатися чоловіком. Сучасні інтерпретації цього слова говорять про те, що візуально нам дуже важко відрізнити чоловіка від жінки. І ці тенденції нас бентежать. Нам хотілося б, щоб чоловік залишався чоловіком. Охоронцем, красеним, розумним, дотепним, сміливим. І якраз от в цій пісні ми про це й говоримо, що коли я, маленький хлопчик, наприклад, так, я дивлюся в зеркало, то мені усміхається Мамай. І я в цьому зеркалі, бачачи Мамая, я бачу себе. Ну і через образ Мамая ми би хотіли передати сакральний образ, як я вже на початку сказав, самим українцям, ще раз повернути первісний зміст українського лицарства. Так? Козак Мамай – це є сакральний образ української міфології. Так, звичайно, це міфологія. Але, по-перше, всі великі країни в світі, вони опираються на свої національні міфи, які, звичайно, колись базувалися на якихось реальних подіях. І козак Мамай – це якби такий образ українця-лицаря, українця-мандрівника, українця-філософа, українця-музиканта і такий духовний, як це сказати, маркер української нації. І він набагато глибший за будь-які політичні процеси. От в чому є важливий ще цей момент, тому що мова не йде ні про які
сучасні рухи в українському суспільстві чи попередні. Мамай він набагато вище всього цього. Він спостерігає за своєю Україною, ніби з небес. Власне, співається в тексті цієї пісні. Він з дев'ятої. З хмари номер 9 він на дев'ятому небі він спостерігає звідти, дивиться на нас, вболіває на нас під час конкурсу в тому числі. Ми сподіваємося, ми йому присвятили пісню, сорі. І ми сподіваємося на його підтримку. А якось поставилися ваші друзі, колеги, можливо, до вашого вибору піти на Євробачення? Сказали, що ми дураки. Так і сказали. Тому що до конкурсу Євробачення всіх упереджений погляд. Я жартую, очевидно. Ніхто нам особливо нічого не коментував, і, власне, ми цих коментарів не дуже і потребуємо. Ми, повторюю, одними із першими виїхали за кордон, коли Україна отримала незалежність. І ми одні із небагатьох, хто на власному досвіді відчуває і знає істинне відношення європейців до України. Асоціативний ряд у європейців і світової спільноти до України нереально вузький. І він до того всього ще й дуже необ'єктивний, дуже такий казково-медійний. Знаєте, знати тільки про Кличка як боксера, знати про Чорнобиль, знати про Шевченка як однофамільця Тараса Григоровича, і про корупцію, корупшн. І дуже-дуже, тобто ми, як Україна, займаємо майже останні місця по всіх соціальних показниках. І ми, як козаксисти, на собі це відчували. Нас неодноразово спиняла поліція в багатьох містах України, світу. І коли ми сперечалися з ними, чому у вас таке, таке принизливе ставлення, упереджене до українців, вони кажуть, так подивіться в шкалу порушень. Ви ж українці всі ж невігласи. Ваші співвітчизники займають очільні місця в цьому. Може, хтось із і невіглас, але ми козаксистами, А вони кажуть, а по чому це ми можемо знати? Так от, коли ми виграємо це Євробачення, коли ми їм розкажемо про трипільську культуру, ми їм прокажемо про наш родовід, ми розкажемо їм про нашу споконвічну історичну правду, я думаю, що відношення до України буде зовсім інше. Коли ви буваєте за кордоном, що вас найбільше вражає і де вас найтепліше приймають? Нас найбільше вражає те, що колишні імперії, такі як Англія, Італія, Рим, я маю на увазі, так? В свій час нагнули половину світу, награбастили величезні багатства, збудували красиві будинки, зробили країни свої красивими. Центрами культури. До сьогоднішнього дня вони отримують неймовірні кошти для того, щоб підтримувати своє багатство. Натомість ті країни, які вони порабостили, до сих пір являються їхніми рабами. Від чого нам отримати задоволення? Від того, що Америка, домінує у всьому світі завдяки розуму, завдяки агресії, завдяки якимось правильним, на їхній погляд, політичним рішенням? Ми маємо можливість порівняти, як живуть українці і як живуть європейці. Ми дуже би хотіли, щоб ми нарешті прокинулись. Ми, українці, прокинулись. Перестали бути терпілами. Є таке дуже неприємне слово в кримінальному світі. Терпіла, так? Ми весь час оправдовуємося, ми весь час бідкаємося, ми весь час шукаємо винного. І ніяк не можемо зрозуміти, якщо ми не маємо можливості виграти, вибачте за це слово, весь світ або хоча б когось, то давайте виграємо хоча б свою незалежність по-справжньому. І давайте почнемо сьогоднішнього дня диктувати якісь умови комусь. Угу. Так, а публіка як вас сприймає? Саме як гурт, як культуру? Публіка сприймає абсолютно адекватно. Перш за все, через те, що, наприклад, європейська публіка набагато більш звична, ніж українська поки що наразі, до сприйняття музики різних культур. Тому що в Україні, наприклад, сприймається або українська культура, або, вибачте, російська, або англомовна. Так, наприклад, на європейських фестивалях в стилі World Music, де ми дуже часто беремо участь, там сприймають наш гурт, як і гурти з будь-яких країн, тільки за ознакою якості і за ознакою подобається чи не подобається. Ми подобаємося, от так вони сприймають, і це найкраща оцінка. Якщо ти їх преш, і їм абсолютно не потрібен переклад, що саме ми співаємо, що йдеться в тексті, тому що вони все чують душею, все чують на фізіологічному рівні. Ось це і є оцінка публіки. І оцінка публіки завжди виражається так само і фінансово, вибачте, тому що нас запрошують на фестивалі, це великі кошти, запросити гурт
як Іван уже сказав, 18 країн, я порахував, він сказав, більше 17, 18 країн ми вже побували. Ми комерційний гурт, нам скрізь платять, нас скрізь запрошують, ми ж не їздимо за свій рахунок. Тобто люди нас хочуть бачити, значить це якісний продукт. Значить цей продукт вони хочуть купити, і вони його купують. А ви згодні так з тим, що і сприймають. Зараз в Україні от українських артистів побільшало роботи після того, як війна на Донбасі почалася, тому що до нас перестали їздити на гастролі російські виконавці? Ну, у когось побільшало, у когось стало менше. Знаєте, ті, які дуже любили «Русський мір», які завжди ратували за єдиною страду, у тих менше стало роботи, їм вже в Росію заборонений в'їзд. А ті, які завжди були українськими, ну дивіться, це питання складне, тому що зрозуміло, що українізація нашого простору має відбуватись. Хотілося, щоб це було ненасильно. Для багатьох квоти і інші засоби, вони ну, насильні. Так? Але ж, слухайте, ну, неможлива Україна без українців, без української мови. Ну, неможлива. Ну, нема такої країни, яка розмовляє іншою мовою. Ну, немає. Так? І якщо до сьогоднішнього дня хтось цього не зрозумів, ну, прийде час, зрозуміє. Тому ми дуже радіємо з того, що для українських артистів все-таки появився якийсь простір, який вони можуть заповнити. Якийсь період, якийсь час цей простір буде заповнюватись будь-яким контентом. Неякісним. Допускається, що він може бути і неякісним. Він стає все якіснішим. Ну, слухайте, якщо 400, за рік. Якщо 400 років нас, українців, знищували, вирізали найкращих, засилали в табори найкращих, забороняли українську мову разів, по-моєму, 134 чи 140 тисяч разів. Чи 140 тисяч. Ні, разів, то було бунтів 30 тисяч. Ну, дуже багато разів. 140 і це було. І це було на рівні смертної кари. То зрозуміло, що за один рік, за два роки, за три роки ми не отримаємо адекватний результат, але ми отримуємо ренесанс. І це для нас дуже важливо. Ну, до речі, цей ренесанс ми вже спостерігаємо, і навіть чисто з шоу-бізнесової точки зору можна сказати, що адже якщо ми говоримо про рівність умов на ринку, якщо навіть відкинути будь-які ідеологічні речі, про які тільки що сказав Іван, хоча вони не ідеологічні, а просто навіть фізіологічні для української нації, то можна сказати так, що на ринку ми тільки зараз отримуємо хоча б приблизно, українські артисти, я маю на увазі, хоча б приблизний паритет з іноземними артистами. Ну, невже це не нормально? Ну, в будь-якій країні, починаючи від Франції, яка, як відомо, ввела квоти, наприклад, на американське кіно, да, і завдяки цьому ще в 60-х роках вона, ми отримали неймовірний всплеск французького кіна, який і дотепер є одним з найкращих в кінематографії світу, да, там, що стосується в будь-яких жанрах. Так само і на ринку української музики, української культури, взагалі будь-якого українського медійного простору. Зараз ми маємо унікальну можливість цей простір заповнити нарешті своїм контентом. Ми маємо унікальну можливість якісним відірватися від імперії. Як складаються ваші відносини з радіо і телебаченням? От, ви по-різному. Формат зараз заходити по-різному на радіостанції? Колись, як ви знаєте, ми виступали проти заборони російського продукту. За заборону російського продукту, як продукту країни-агресора. І ми вважаємо, що інтелектуальний продукт, взагалі інтелектуальний простір потрібно захищати. Нічим не гірше захищати, ніж захищається фізичний простір. Тому що слово, думка, вони б'ють дуже часто сильніше навіть, ніж куля. І мені все одно, чи є в Російській Федерації хороші люди, чи погані люди, які лояльно ставляться, чи нелояльно. Мені, насправді, до тих пір, поки триває війна, і до тих пір, поки гинуть мої брати і сестри, мені все одно. І я не хочу чути про їхню позицію до тих пір, поки триває ця війна. Я хочу заборонити цей простір, як чужий, на сьогоднішній день. Коли війна закінчиться, сподіваюся, з нашою перемогою. Ви не проти? Я тільки за, я з чудово. Донецької області, мені чудово. Так само. От коли війна закінчиться нашою перемогою, тоді ми, українці, вирішимо, чути нам сусідів в лапках чи не чути. Тому що настільки великий відсоток недовіри до цих сусідів, що ну, потрібен час, щоб ми відійшли і сказали окей або не окей, давайте ми вам протягнемо руку або не протягнемо.
Наразі я вважаю, що вони мають просити у нас дозвіл приїхати до нас в гості, незалежно від того, це простий працівник чи це Борис Борисович, вибачте, Гребенщиков. Але прикро, що досі у нас на деяких каналах крутяться і в хіт-парадах ще російські виконавці дуже багато. Ну, їх. Як це заборонити треба? Ви запитали спочатку, Оксано, про те, чи які в нас стосунки з радіостанціями. Ми можемо сказати абсолютно щиро, можливо, нас почують якісь програмні директори, з якими у нас були дискусії з цього приводу, можливо, через якісь... І наше теж не до кінця розуміння процесів, за якими діють взагалі комерційні радіостанції. Зрештою, комерційна радіостанція є комерційною, вона належить якомусь власникові. Але можемо сказати, що наразі ці всі непорозуміння вже подолані, і ми наші там, скажімо, продюсери, які займаються конкретно розміщенням наших треків на радіостанціях, конкретно наша думка донесена до них. Вони зрозуміли, що ми не є, там, скажімо, хворими на голову. Ми просто хочемо оздоровлювати український медійний простір. Зараз, якщо ви запитали конкретно про радіостанції, то радіостанції. Для того, щоб на них звучало якомога більше, але справді ключове слово – якісної української музики. Ні в якому разі не можна заповнювати вакуум, який обов'язково зараз би утворився внаслідок квот, заповнювати чим попало. Тому що це буде діяти тільки в протилежний бік. І будь-який пересічний українець, включаючи, наприклад, вмикаючи приймач в автомобілі, він почує якісь українські пісні, скажімо, низького рівня, він скаже, ні, ну для чого я це буду слухати? Я захочу слухати краще русське радіо. Дорогий Володя, справа в тому, що... Якісні мають Дорогий бути. Володя, що у Хорошо. Російської культури дуже багато неякісного, зокрема. І на сьогодні наш український простір завалений як і якісною, так і дуже неякісною російською інформацією, музичною в тому числі. Тому сучасні українські власники радіостанцій, якщо вони українські, вони мають розуміти, що ми з ними в одному бліндажу, ми знаходимося в одному окопі, і якщо завтра Путін разом зі своїми танками приїде сюди в Київ, то цей будинок, в якому живе цей програмний директор, він буде зайнятий яким-небудь черговим Моторолою чи Гіві. Чому? Тому що ми зараз боремося не тільки за український простір. Ми боремося за цивілізаційні норми існування. Ми боремося за еволюцію. Ми боремося проти деградації. Ви маєте можливість подивитися, що зараз твориться в Донецьку і в Луганську. Люди, які не розуміли, що їх чекає, вийшли з плакатами «Путін, відійди». Вони собі думали, що вони захищають свій власний простір. Але їхній власний простір давно вже прогнив. Вони мали би розуміти, що вони мають еволюціонувати. І Путін прийшов у вигляді бурятів на танках і захистив їх. Зараз вони кричать «Верніть нас в Україну!» Ну тільки ми вже не в силах їх вернути. І якщо кожен українець, а будь-який програмний директор радіо, чи будь-який бізнесмен, взагалі будь-хто, хто в цій країні створює що-небудь, який продукує які-небудь сенси, він має розуміти, що ця Україна може бути єдиною і ніякою інакше. В ній не може бути двійних стандартів. Бо завтра же прийде сусід зі Сходу і нав'яже свої стандарти. І якщо комусь із програмних директорів зараз комфортно крутити от то, що він зараз крутить, то через буквально рік, коли він буде розуміти, що він вже є васалом когось із російських олігархів, йому буде дуже некомфортно. І ми про це їм говоримо. Ми не проти, як би пояснити, ми за українське. Мені все одно воно російське, естонське, німецьке, польське, чеське. Ми за українське. Все решту – це чуже. І давайте це чуже фільтрувати. Окей? А як тоді взагалі співіснувати? Як ви ставитесь до того, що зараз український шоу-бізнес наш поділений на дві частини, можна так сказати, хто захищає українське, хто співає українською мовою? І для тих, і на тих, для кого гроші не пахнуть, хто їздить за преміями в країну агресор або там заробляє? Важкі часи у нас зараз. Важкі часи. Зараз я не багато, знаю, багато що перевіряється. Я не знаю, якраз. Що сказати тим людям. Не знаю. Знаєте, посадити їх в тюрму вони не зрозуміють. Зробити їм всенародну обструкцію можуть теж не зрозуміти. От не так давно ми мали можливість спостерігати, як з співаком Бабкіним розмовляли у Львові. Так? Я сумніваюся, що він щось зрозумів. Сумніваюсь. Справа в тому, що зараз іде будівництво держави. Я би зараз повісив
на всіх медіаплощадках такий банер, який називається «Вибачте за тимчасові незручності. Іде побудова держави». І ті, хто до сьогодні ще ностальгує за Савком, ностальгує за тими часами, де була корупція, де було сватовство, де були тьорки, де була можливість, будучи ніким, стати всім, ці часи відходять. Ну, принаймні, ми робимо все можливе для того, щоб вони відійшли. І найголовніше зараз, незалежно від того, хто ти по професії, співак, зубний лікар чи вчитель, ти маєш поділитися з громадянською позицією. Ти українець, для тебе ця країна батьківщина, чи ти є тимчасово проживаючий тут на території? Чи для тебе важливі гроші, чи для тебе важливий власний добробут, а на країну тобі наплювати? Так от знайте, не вийде вам сьогодні наплювати на цю країну. Не вийде. От до нас дуже часто приходять ваші колеги, артисти, і кажуть, ми поза політикою, музика має бути існувати незалежно, і ну, всім потрібно це якось виживати. Коли ви говорите про музика поза політикою, ви таким чином робите акцент на тому, що політика стала причиною війни. А причиною війни стала не політика, дорогі мої. Причиною війни стала фундаментальна розбіжність, світоглядні позиції українців і тих, хто населяє Московію. І ми, як українці, ну, принаймні, більшість, або, скажімо так, та пасіонарна більшість, вони давно вже зробили свій вибір. Ми хочемо жити в цивілізованому світі. Назвемо це європейською спільнотою, назвемо це європейськими цінностями, але так чи інакше не тими варварськими методами, якими на сьогодні живе. Подивіться, як живе Росія. Подивіться на їхній стан добробуту в лапках, і ви зрозумієте, що це країна, яка летить в прірву. І вона хоче в цю прірву затягнути і нас. А ми не хочемо. Ми не хочемо. І політика тут ні до чого. Не плутайте політику з соціальними проявами. Якщо в тебе на вулиці, я кажу завжди, забирають, наприклад, у людини мобільний телефон, і ти за злодієм біжиш, хочеш цей мобільний телефон назад собі забрати, а він тобі каже, стоп, це я проти політики. Ти кажеш, при чому тут політика? Ти в мене забрав мою власність. Вони забирають нашу ментальну власність територіальну, вони забирають і так далі. До чого тут політика? Політики тут немає, тут є чисто майнові, якщо хочете, претензії. У нас є друг, його звати Сергій Іванов. Він відомий блогер і ваш ведучий, земляк, до речі. І ведучий відомої програми на 1+1, називається «Право на владу». Так? А він колись жив, на сьогодні це окупована територія, в нього була квартира. В цю квартиру прийшли неандертальці, відібрали і зараз там живуть. От скажіть, будь ласка, при чому тут політика? Так, його просто забрали квартиру. Як все. У людини, так. Просто фізичною. Чому на сьогоднішній момент він не може жити в себе вдома? По-перше, мабуть, не хоче. Ні, хотів би, але безумовно, він хоче не жити може. В Україні. Він хоче жити в цивілізованій країні. Він хоче, щоб там, де його квартира, була Україна. От що він хоче. Так склалося, що, поміж іншого, статусність артиста сьогодні в Україні визначається також кількістю концертів, касовими зборами, вибачте, так. На слові. Ну, тобто, абсолютно. Для вас статусність що сьогодні? Ну, дивіться, якщо говорити про гурт «Козак Систем», то номінально ми існуємо, скажімо, там, з випуску нашого альбому «Шабля» у 2012 році, так? Да, 5 років. За 5 років, щодо статусу, я говорю тільки цифри, ми побували уже у тій кількості країн, про яку мені вже соромно озвучувати ще раз. Так, ми випустили альбом «Шабля», ми випустили альбом «Живи і люби», зараз буде альбом «Не моя» через 2 місяці. Потім ми випустили альбом з Тарасом Чубаєм, який називається «Пісні самонаведення», заграли на здоровенній кількості міжнародних фестивалів і також українських. Статус гурту визначається затребуваністю цього гурту у музичній індустрії. Затребуваність гурту «Козак Систем» у музичній міжнародній індустрії досить висока. Про що можна абсолютно легко переконатися, зайшовши до нас на сайт і подивившись наші концерти. От і все. Це є статус гурту, більше ніякий інший. Тільки як тебе хочуть бачити і скільки, вибачте ще раз,
хочуть за тебе заплатити. Це дуже важливий чинник. Ну, є ще один аспект, такий невидимий, але дуже важливий. Ну, а яка статусність у Оксани Забужко? А яка статусність у Юрія Андруховича чи у Сергія Жадана? Кстати, туди входить, між іншим, туди входить статусність і їх затребуваність як індустріальних людей. Йдеться про те, що нас чують. І цих людей я назвав не даремно. Знаєте, я не думаю, що хтось із наших глядачів останній раз бачив Ліну Костенко візуально. Коли? Просто цікаво, коли і де? В Ютубі. 5-6 назад на презентації когось з колег. Тобто дуже важливо, що ти робиш і наскільки гостро те, що ти робиш, відкликається в душах українців. Нам дуже важливо, що те, що ми робимо, дійсно має певний резонанс. Це дуже важливо. Оце, можливо, і є статусність. Якщо говорити про гроші як еквівалент статусності, то на сьогодні… Не прямий, але він важливий. На сьогодні є гурти, які, мабуть, більше заробляють, ніж козаксисти. І я дуже з цього радий. От. Але для мене дуже важливо завжди бути актуальним. Щоб те, що ти думаєш, те, що ти говориш, мало резонанс і була дискусія, скажімо так. Це є залог здорового суспільства. Тобто я правильно зрозуміла, після Євробачення є чим зайнятися, новий альбом буде, звичайно, гастролі. Є вже гастролі, вже майже все літо, майже всі вихідні вже забиті. Трьома словами, як би ви охарактеризували Kozak System? Які ви? Давай кожен своє, скажи три своїх. Україна понад усе. Я би сказав, що енергія, кохання і майбутнє.